У дворах, на вокзалах та закинутих складах кілька разів на день котів безхатченків підгодовують волонтери. Інна Сніцар каже, часто бездомними стають тварини, які раніше мали господарів. Були випадки, коли викидали на вулицю, і коли я робила зауваження тим людям, переносили в інше місце цих котів. Ці коти, якщо господарі їхні думають, що вони викинули на вулицю, вони зняли з себе відповідальність і вони будуть жити на вулиці, звісно, ці коти не будуть виживати. Через сайт електронних петицій волонтери зоозахисники звернулися до міської влади, аби створити у Хмельницькому стерилізатор для бездомних котів. Головне, кажуть, період перетримки після перенесеної операції. У міському управлінні житлово-комунального господарства такої можливості не відкидають. Як варіант, пропонують місце у майбутньому притулку для тварин без хатьків «Надія». Під час розробки проєктно-кошторисної документації ми можемо, скажімо так, передбачити вольєри криті або приміщення для перетримки котів у післяопераційний період. Бездомні коти не несуть загрози для людей, наголошує ветеринар Кирило Чумаков. А масова стерилізація вирішить проблему із кількістю тварин на вулиці. Завжди в кожному дворі є свої коти дворові. Чи це погано, чи це добре, я вважаю, що це добре. По-перше, за все, це виховання молоді, виховання доброти, виховання милосердя. По-друге, ми живемо в місті, а в кожному місті, ви знаєте, оці сміттєзвалища наші контейнери мусорні, там плодяться дуже небезпечні істоти, такі як гризуни, це щурі, миші. І оці дворові коти, вони є головними санітарами нашого міста. І ветеринари, і зоозахисники переконують, бездомний кіт – це результат людської безвідповідальності. Я хотіла б звернутися до наших громадян міста, щоб перш ніж взяти тваринку додому, вони зважили всі за і проти. Адже тварина – це не іграшка. Ольга Нісм'янова, Сергій Захаров, Віктор Кривий для інформаційного випуску.